14 березня в Україні вшановують пам'ять українських добровольців. Відзначати День українського добровольця розпочали з 2017 року. Наталя Беренда тиждень тому приїхала із Сходу. Вона із 2014 року і дотепер є добровольцем. Немає різниці, чи чоловік, чи жінка, ну, потрібно Україну захищати. Сьогодні День добровольця, а ми знаємо, що добровольці одні найперших пішли на фронт, з Майдану зразу пішли на війну. І сьогодні честь і шана нашим добровольцям, які воювали за Україну і Царство Небесне, ті, які загинули. Добровольці – це люди доброї волі. Так про цих бійців сьогодні під час вшанування сказав капелан архімандрит Даніїл Тарнавський. Ми зібралися насамперед тут з нагоди вшанування воїнів-добровольців, щоб помолитися за спокій тих, хто відійшов у загробний світ, ну і, звичайно, попросити Бога здоров'я для тих, хто обороняє нашу землю на сході нашої держави. Вадим Затворний розповів, у 2014 році як доброволець боронив Луганський аеропорт. Вважає своїм громадським обов'язком згадати і вшанувати пам'ять бійців-добровольців. Щоб не забувалась пам'ять про наших побратимів, які віддали своє життя за незалежність нашої неньки України. Волонтерка Ірина Петренко 5,5 років як волонтер допомагає Збройним силам України та добровольчим батальйонам. Вважає це справою свого життя. Та додає, потрібно пам'ятати тих, хто боронив.